Етапи всього у нас буде три. Це подача проєктів, жеребкування та голосування. Ну, вже потім буде визначення переможців, ну, а це основних три. Про подачі проєктів я сказав з 3 серпня, тобто сьогодні, по 4 вересня. По жеребкуванню це у нас буде 13 жовтня цього року. І голосування з 1 листопада по 15 листопада.